З добром у серці під таким гаслом організували благодійний весняний концерт в Ужгороді. Захід у Падіюні, організований за підтримки «Ова краю», зібрав чимало відвідувачів. Живий звук та творча атмосфера захопила глядачів. Поміж горами рай, там де щастя живе, на землі справжній рай, Закарпаття моє, я згадаю рідний край, на душі засняття, хто живий розпітай, рідне Закарпаття. 10 номерів. Програма заходу насичена. Вокалом та естрадними композиціями радувала глядачів заслужена артистка України Мар'яна Сухолова. Надихнула нас початок весни. Ми готувалися. Тому що, знаєте, як в природі, природа відроджується, так, після довгого сну зимового. Так ось і ми в житті себе от почуваємо. Хочеться тепла, сонця і цю любов, позитив передати слухачам, глядачам, надихнути на щось добре, світле серед, на жаль, тієї всієї рутини і повсякденності, яку ми зустрічаємо щодня. І ніщо так не може це підсилити і підтвердити, як пісня, музика, танець. Сьогодні буде шалено багато на сцені дітей і радує те, що вони прагнуть розвиватись, працювати. І, власне, такі концерти їх також надихають, тому що нам сьогодні дуже не вистачає, навіть для творчих людей, аби ми могли себе реалізовувати і працювати. Основний меседж і бажання – це, звичайно, що донати, благодійність. До благодійної справи з творчими вокальними доробками долучився співочий заслужений працівник сільського господарства України Юрій Лисьо. Мене рухає це допомога, в першу чергу, нашим Збройним силам України, а також хочеться вкласти якийсь свій вклад у розвиток нашої культури, а також допомозі ЗСУ. Від народного ансамблю «Танцювальна корпорація друзів» та інших колективів Падіюну – хореографічні постановки. Так залучають молодь до творчості з нотками патріотизму. Підготували танець «Сон», «Закарпаття» і «Червону рут». Емоції свої туди вкладаємо, да. Сили там. Посмішка, коли дивимося на нашу Наталію Юріївну, все, вже ніяких переживань. Це дуже класно, коли ми можемо підтримати. Я дуже щаслива, що в мене є така можливість. Я завжди теж підтримую якісь такі заходи. І ми завжди виступаємо, коли ми завжди йдемо на зустріч. Це класно. Звісно, я переживаю багато, але мені здається, я звикла вже до сцени. І ти ніби в моменті, коли танцюєш і якісь свої відчуття, дуже багато енергії з'являється. Це дає якесь щастя. У фоє розгорнули ярмарок на підтримку ЗСУ. Благодійники та підопічні з Карітасу і волонтери руху підтримки закарпатських військових пропонували відвідувачам гендмейд, смаколики, безпрограшну лотерею за донати. Робимо свічки і я вишиваю вдома. Тут картини мої. Крутите барабан і обов'язково все, що є на цьому столі, у вас буде можливість виграти. У нас тут і браслетики, які плетуть наші дівчатка, і іграшки. Невеличкий фудкорт. Тут у нас будуть представлені тістечка, які робили наші помагатори. Просто чудові люди. Кава, чай, і сьогодні от ми тут допомагаємо нашому війську. У мене тато військовий, вже 2 роки, і за 2 роки його пускали додому лише на 10 днів. Я вже чекаю, коли він повернеться все ж таки додому, і чим можу, тим я допомагаю. З добром у серці концерт мандруватиме містами Закарпаття. Програма завжди буде різна, адже залучатимуть місцеві творчі колективи. Після Ужгороду весняний благодійний захід заплановано 27 березня у Палаці культури і мистецтв Мукачева.